Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Нашим гостем сьогодні стане відомий український політтехнолог Олексій Голобуцький. Людина, яка добре розбирається в хитросплетіннях того, як приймаються рішення, я би так сказав. Різні рішення. І якраз сьогодні будемо говорити про багато цікавих і жахливих, і цікавих, і невдалих рішень, які приймалися в різних царинах, в різних сферах. От про це і будемо говорити. Добрий день, пане Олексію. Добрий день. Ну от, власне, я думаю, що ми, звичайно, не думали, я і не хотів про цю тему, звичайно, говорити, але вона виникла, історія з підривом Каховської ГЕС. Звичайно, тут питання не про те, там, хто зробив це, очевидно, що там якісь наслідки, це треба говорити з екологами, і там, наскільки воно там може вплинути на наш наступ, це теж треба ж військовими говорити. Мене тут цікавить, знову ж таки, от, враховуючи, що ти тим більше дуже добре, в більшості знаєш тих уродів, які зараз при владі в Росії, як вони приймали рішення і так далі всі ці роки. Ну, по суті, тут дві версії подій. Одна версія, що вони хотіли взорвати, ну, чуть-чуть, а вийшло, як завжди. Ну, от, хотіли підтопити острови, типу, ці трошки підтопити, для того, щоб наші війська, які давно вже там плацдарм мають на лівому березі Херсону звідти вийти. Ну, а вийшло, як вийшло, дамба вже була достатньо в поганому стані, ну, і здравствуй, жопа, Новий год. Або друга версія, що вони просто хотіли одразу зробити те, що вони зробили. Дуже тупе рішення, чесно кажучи, затопити самих себе, але окей, ну, це русня, що з них взяти. З твоєї точки зору, яка більш реалістична? Ну, важко сказати, бо перше, ми дійсно не знаємо, в якому технічному стані знаходився на момент вибухів, чи на момент прориву, чи що там відбулося. Ні, на вибух, явно внутрішній вибух. В якому стані, дійсно, це серйозна гідротехнічна споруда, угу. В принципі. Це про екологічне, ну, то не треба бути ні спеціалістом, ні просто людиною, яка, ну, хоч трошки має якісь знання, щоб зрозуміти, що якщо певна частина території знаходилась під водою протягом 10-річ, так, а пам'ятаючи, який це регіон, це промислова регіон, пам'ятаючи Чорнобиль, що це все, так би мовити, проходило. Туди ж не дуло. Ні, щось дуло. Я кажу про дно. Ні, так я розумію, ну туди ж не дуло. Воно висохне через, за рік висохне. І почне оця все жахлива, так би мовити, це пилюка гуляти по цим територіям і, можливо, і до Європи дійти. Ну, це якщо воно висохне, знову ж таки, ми ж не знаємо, ну, чи воно висохне, це, тому що... Але в будь-якому разі це як екологічна катастрофа була, ну, з певною мірою, можна сказати, не катастрофа, але... Екоцид? Скажімо, втручання в екологію регіону було створення цього, звичайно, водосховища. Водосховище, так, це абсолютно зрозуміло. Міняється все, клімат помінявся навіть від цього, так? Так само, як і руйнація цього всього, це серйозний, ну, так би мовити, виклик і для, в тому числі для нашої екологічної безпеки в Україні. Але поміж тим, рішення, яке... Я так розумію, що судячи з реакції Путіна на буквально з вересня минулого року, він прийняв дуже дивне рішення прийняти в Конституцію Російської Федерації території, які він на той момент ще не захопив, а після цього ще й втратив, так би мовити, велику частину цих територій. Це ж показати серйозність намірів, я так розумію, так? Ну, серйозність намірів, рік чи ми чекали. Окрім цієї жахливої, так би мовити, звичайно, то, що відбувалося в Бахмуті, там це в будь-якому разі це жахливі речі, які, ну, в сучасній війні неможливо. В принципі, ми просто про це трохи забули, да, бачачи там операції, які проводять американці в Іраці, там, в Афганістані. Але таких от рішучих, що? Що залишилось з арсеналу того, що не використали росіяни? Та майже все вже тепер. Ну, тепер вже екоцид нам влаштували. Залишилось тільки ядерні бомби шарахнуті, все. Ядерна бомба нічого не вирішує кардинально, так? Це просто створює ще більше проблем. Мені здається, що Путін просто затягує час. Він робить все, щоб затягнути час. Він вірить
як людина вже достатньо не молода, вірить в якесь диво. Диво це може, там, не знаю, може Трампа вірить в приход до влади, так? Угу. Можливо, ще щось. Для чогось вони вкладають, продовжують вкладати гроші в ультраправих в Європі, в роботу пропагандистську. Подивись соціологію, це мене вразило просто. Остання соціологія по відношенню по Східній Європі, так? Виходить, ну, в Словаччині є там Угорщина. Найкраще до нас відноситься, так? Це якісь, ну, просто... До біженців. Ну, все одно. А Словаччина найгірше відношення. Тобто працює це в якимось способі, вони цим все займаються. Путін впевнений, що ресурсів в нього достатньо, народ терплячий. І він, ну, на момент, коли йому здається, всі зіткнуть і скажуть, ну, добре, давай миритися на тих умовах. Він хоче, звичайно, виступати з сильних позицій, маючи, ну, ми зрозуміємо, да, що чим більше території він буде мати, тим більше в нього буде, більш сильніша позиція буде. Угу. А заради, ну, тому що я пояснити, ну, тут, ну, знову ж таки, читаючи аналітику там від Стрілкова, від... Ти зараз розумів аналітику від Стрілкова? Ну, цих ура-патріотів, від наших, від там, ну, військових експертів з інших країн, важко зрозуміти, ну, я бачу тільки одне, це страх перед контрнаступом, втратою території. 100%. Так. Іншого пояснення, такого тут буквально практичного. У мене є одне пояснення. Ну, ще... Піднімають, він піднімає градус, йому треба показати, дивіться, ну, знову ж таки, Рашка це про те, щоб її боялися. Якщо Росії не бояться, все, її перестали боятися. І вони вирішили, ну, а Путін завжди піднімає градус, от вони підняли градус. А ще нагадаю тобі, як вони в Куп'янському районі по аміакопроводу бахнули вчора. Вони явно вирішили показати, що ми готові тут рознести все, договарюватись, тому що ми все одно йдемо до кінця. Ну, це той момент також є, але він дуже небезпечний з точки зору, що реакція може бути зовсім протилежною. А що йому втрачати з іншого боку? Теж так, мабуть, таке питання риторичне. Ну, російська армія знаходиться в очевидному абсолютно тупику. Ясна справа, що ініціатива переходить остаточно, вже переходить до української армії. Ясна справа, що ми навіть не знаємо до кінця станції російської армії, наскільки вона готова битися, що в них є, чого в них нема. Да, ракети вони явно стали виробляти більше і бахають по нам постійно. Тобто всі ті розмови, що у них закінчаться ракети, не закінчаться. Але не про те мова. Що це змінює? Да нічого це не змінює. Взагалі нічого не змінює. І який в нього вибір? Зараз, очевидно, наші почали тиснути на купі напрямків, і на купі напрямків у них почав тріскати фронт. Відповідно, вони бояться, що наші ще із Херсона підуть. Вони вирішили затопити. Це підтвердження тої версії, яку я сказав, що просто затягують час, бо це не абсолютно не заперечує наступ, український наступ, абсолютно. Але це може відтягнути, це надія на те, що це відтягне. Ну, на тиждень-півтора це його там може якось зупинити, не більше. Тому що під тим сонцем, окей, ну, хвиля води пройде за 2 дні максимум. Далі просто залишиться купа маленьких проток, які під південним Херсонським сонцем висохнуть отак. І чому проблема? Якщо ми могли, вибачте, форсувати Дніпро повноводним, ми що, такі протоки болото не форсуємо? Серйозно? Скільки нам понтонно-мостової техніки нагнали і все решта, ребят? Це точно не зупинить ніяким чином. Якщо там є план іти, то ми там підемо. Ну... А у них тепер затоплена перша частина, плюс Кінбурнська коса, яку вони тепер не можуть використовувати для того, щоб бити по Очакову і Миколаєву. Тепер все, пока. Все, тепер вони вже не мають виходу на всю акваторію туди. Ну і не знаю, я чесно собі скажу, я схиляюсь до моменту, що вони дійсно просто криворукі долбодятли. Тобто вони дійсно хотіли, і судячи з. Я, до речі, знаєш, от провів аналіз, що говорили ці дебіли. Русняю. Там же ж дуже цікаво, у них насправді такий розсінхрон пішов. Вони там, по їх заявам можна дуже швидко і швидко зрозуміти, що вони робили. Дивись, коли пішла перша інфа від нас про те, що підірвали дамбу. Вони одразу почали все кричати, ні, у нас все хорошо, все супер, огонь. Я так думаю, що вони реально підірвали шматок дамби для того, щоб викликати контрольований скид води, для того, щоб воно піднялося от там от на островах в районі Херсона. Але ці криворукі дебіли, або надто сильно бахнули, або вони бахнули, а там вода пішла і воно просто рухнуло, тому що воно і так вже було не в хорошому стані. Ну і коли вони зрозуміли, що відбувається? Да, і ти зверни увагу, що ще дуже багато російських ублюдків, різноманітних там воєнкорів і так далі, почали записувати відосики. Ха-ха, клас, нормально, затопили, хахлов, нахрен. А потім, коли стало зрозуміло масштаб цього трендиця, який відбувається, їм спустили методички. І вони почали кричати, ні, ні, це все укри взорвали, і так далі. По-моєму, все дуже чітко читається, що відбулося. Мені так здається. Ну, схоже на те. Знову ж таки, чесно кажучи, це війна.
війна, ну ти розумієш, ну як це сказати, якщо, наприклад, те, що відбувається на Білгородщині, так? Угу. Ну, уявити собі таке рік назад, в принципі, важко було. Це взагалі, так. Якщо брати, ну, це так мовити, серйозна диверсійна діяльність на російській території. Ми контролюємо населені пункти. Захопленням, можливо, навіть заручників, так? Захопленням населених пунктів. Населених пунктів з руйнацією. Ну, в принципі, вони роблять все те, що ми робимо, ну, вони, що вони робили росіяни, з нами, да. Хороші росіяни на службі України роблять все те, що робили погані росіяни на території України. Я до чого кажу? Мене є великі сумніви, що росіяни. Політичні цілі і військові цілі, вони можуть часто так мовити, відрізнятися. Бо у військових є свої задачі. Угу. Я до того, що, як це найпопулярніший мем російської пропаганди, не все так однозначно. Угу. Тому... Ну, тут, розумієш, ми до сих пір не відповіли на питання, хто підірвав північні потоки, так? Північні потоки? Я впевнений, що Русня підірвала. Ну, ні, слухай, давай так, якщо ми, тобто це вже не аналіз, це вже, якщо ми приступаємо, ніхто, ні ти, ні я не знаю, хто підірвав ні північні потоки, ну, і є певні сумніви, в принципі, Ну, тобто вони теоретично можуть існувати, певні сумніви щодо Каховської гідроелектростанції. Вони можуть існувати? Чи це 100% ти? 100%, Олексій. Ну, добре. Ну, вибач, будь ласка. Ну, якщо 100%, то про що ми тоді говоримо? Ні, ну, тоді так, все мене це, цікавить тільки одне. Чи це було свідоме рішення влаштувати екоцид? Чи це, тобто, вони настільки... Я ж кажу, мене насправді цікавить тільки одне. У мене таке враження, що ці ублюдки прекрасно вже в глибині душі, он згадає виступ Затуліна нещодавно. Далеко не остання людинка в Росії, правда? Один з тих людей, який там... Ну, він якраз достатньо маргінально став. Так, да, але тим не менше, це часом. Один з, так сказати, засновників цієї системи, ще з моменту, коли вона формувалася. Так от я до чого веду. В глибині душі вони прекрасно розуміють, що нічого вони вже не захоплять і нікуди вони Україну вже не займуть. Тому їх завдання, як кричала ця тварь-бабраєтка Сіменян, зупинити зараз. Зупинити зараз, поза всяку ціну. От вони тобі і роблять, вони піднімають ставку, і вони починають нищити все для того, щоб показати, що ми не становимося перед чим, давайте договарюватися і замаражувати конфлікт. Ну це шлях в нікуди. Тому, ну а який у них інший є? Тому що знаєш, от я читаю в ці, як його, от дуже багато журналістів, політологів сьогодні в Україні писали на цю тему, так? Здається, Василь Зима написав, да, такий текст. Мій колега з Еспресо, да. Так, да, написав про те, що Захід нам не дає, скільки буде дивитися, скільки... Мене про це... Що? Захід не дає... Не дає нам достатньо, скільки буде далі дивитися, що ще повинні зробити росіяни, щоб ви нам все по максимуму дали. Так, я до того, що... ну, це до сих пір, навіть з підривом цього, як його, Каховського... Водосховище, так, дамби. Це все одно не екзистенційна, так би мовити, загроза для Європи. І для... Тобто ми розуміємо, що це може стати, да? І, скоріше за все, вже стало загрозою серйозною. Але вони цього не розуміють, ну, тобто не хочуть розуміти. Чи не треба їм це розуміти. Чи не... Вони зрозуміють це через 2-3 роки, так? Я до чого кажу, що... Путін, ну не викличе тим, що таке вчинив, зразу, що вони покидають і почнуть домовлятися з ним. Ну просто цього не буде. Буде, ну, він навпаки... показує, що він не буде йти до кінця. От і все. Ні, ще раз кажу, можливо так, його логіка така, можливо. Хоча я думаю, що це взагалі, судячи з багатьох речей, які вони робили за всі ці півтора роки війни, так, що це просто, можливо, якесь... Ну, грубо кажучи, засідають вони, що робити далі? Такий варіант, не проходить, людей нема, такий варіант, не проходить, там, Китай заборонив, так? Угу. Ну, хоч щось є, він каже, о, є такий варіант. Ну, він ризикований, але є. Ну, давай зробимо. Я думаю, тут була суто військова історія, але і історія з підняттям ставок. Плюс я тобі скажу ще один факт. Дивись, ти згадав дуже правильно про Шебекіна і про всю історію. Ти ще уявляєш, ну от, ти уявляєш якраз. От ви, друзі, собі уявляєте взагалі масштаб психологічного удару зараз по всій конструкції російської всієї цієї недодержави? Тобто, все життя, весь цей путінський режим будувався на тому, що ви не лізете в політику, а ми вам даємо якусь стабільність, безпеку. І тут це не просто тероризм уже. Це не так, що це реально заходять, по суті, регулярні війська. Неважливо чиї.
захоплюють території. Ну, типу, це просто, ну, ти вообще на територію старої Росії, як вони це називають. Це масштаб такий, що, чесно кажучи, ну, тобто, одне Шебекіно, воно насправді перебиває всі 23 роки путінської пропаганди. Мені так здається. Це навіть не порівняти з якимось Будьоновським, тому що там, ну, терористи, ну, все понятно. А тут хто? І ще й хто вони формально? Русські? Ти розумієш? Не якісь бородачі, понімаєш, там Аллаху Акбар. Ні-ні-ні. Вони заходять, кажуть, слава Росії, та всі діла. От що смішно, розумієш? Тут... Треба перебивати, я до чого веду. Треба перебити повісточку. Я сьогодні дивився передачу російську. Яку з... Ну, є така редакція, да, це ніби так. А, це є псевдоліберасньой, яка руководить... Подивився з приводу саме Білгородчин. Подивився, як люди там спілкуються. Ага. І що? Ну, я не бачу, чесно кажучи. Вони, розумієш, проблема в тому, що, до речі, як і українці, просто різні підходи. Просто українці не довіряють державі, але і не підкоряються їй, так мовити. Ну, вони просто так призирливо дуже часто відносять взагалі до державних інституцій будь-яких, так? Угу. Росіяни теж ніколи не любили свою державу, але підкоряються, так? І в цьому та й найбільша проблема і різниця між нами і ними. І коли я чую всі ці слова, я розумію, що вони все одно винуваті українці, американці, не знаю, там євреї, може, на якомусь етапі з'являться, ще mm-hmm. хтось, але не винуватий Путін. Путін робить все, що може, він рятує ситуацію. Ну, чи там середній рівень чиновництва, так? Хто б садив за гроші евакуйованих дітей в Білгородчині? Хто? Це ж, ну, грубо говоря, не Путін для них, а такий чиновник, голова цього району. Він чудово, так би мовити, да? І заробив, і евакуацію зайнявся, і, ну, все чудово, все нормально. І так от на кожному. А Путін, він, по-перше, не коментує практично нічого з цього, так? Да, це Пісков. Він виходить і взагалі таке враження, що як це називається, що, ну, людина з Марсу, так би мовити. Але це, я впевнений, що це така позиція. Це така свідома позиція, так? Цар закрився. Та своє, да, та й на Валда, дворце над Валдає, да? Я так класно прочитав, бо я не знаю, ти бачив, там це сама Русня пише, що значить, типа, атаман Пригожин з ворами шаліт на там, шляху Муравському, да? А Бреки Кадирова зазивають їх на бой, поляки з казаками готуються йти на царські землі. І тупо реально смутне время, реально один в один. А цар настоящий закрився з полюбовницею в дворце на Валдає і нічого не хоче рішати. Але є величезна різниця. No. Навіть Росія живе в 21 столітті і зовсім інші інформаційні потоки. Хрін його знає, що це за потоки. Що Путін, в чому він правий, з того, що він розповідає і говорить про економіку російську і про багато чого, він свідомо, він, ну, не свідомо, але він розуміє, що проблема всіх попередніх провалів держав, цих імперських ідей, це відсутність, ну, грубо кажучи, коли нема корму, жрати нічого, да? От тоді починаються революції. По-іншому росіянина, з ним можна робити все, що завгодно. Ну, це правда. Можна тільки давай, щоб він жер нормально. І як ми бачимо, сьогодні вже 18 чи 20 вже людей, 20 вже загинуло від паленого сідра в Росії. Так? Прекрасно, дуже добре. Тобто, так би мовити. Хороший флешмоб. Підтримайте, дорогі росіяни. Підтримайте. Оце є сутність, так би мовити. Все є. Є і пальоне сідр, і не пальоне сідр. Є що пожерти. Є, по телевізору розкажуть, чому в Білгородській області таке відбувається. Сьогодні будуть розповідати весь день, навіть не сумніваюся, як українці підірвали Каховську станцію, так? Що вони вже до такого безпреділу дійшли, що вже готові, так би мовити, там топити один одного. Самих себе. Так, да. Що американські хазяєва требують крові. Тому, розумієш, от мені здається, що навіть це зроблено в тому числі для внутрішньої аудиторії, а не для зовнішньої. Ну просто, ну для зовнішньої аудиторії, ну реально, поки не почалася, грубо кажучи, ядерна от війна чи там тактичний удар тактичної ядерної зброї, ну це все десь далеко, так би мовити. Це все не, ну, грубо кажучи, да, є Буча, є Маріуполь, є безліч ще
злочинів, за які кожен, ну, за ще яких екоцит, можна всю цю шайку-лейку садити на ядерна зброя. У них є ядерна зброя. І тут, ну водохрані, ну, жаль там, здається, слава Богу, здається, ніхто не загинув, так? Ну, ми ж не знаємо, ну, поки здається, що. Ну, поки що. З мирних поки що, да. Ну, така інформація, у нас нема поки такої інформації, ну, та й влада про це говорить. А, може, і є, просто ми про це поки не знаємо. Ну, і що? Розумієш? Ну, з точки зору цього, то, ну, що, ще один злочин. І що всі зразу кинулись. Я просто, ну, типу, логіка. Ні, логіку така, я зрозумів. Типа, да. Мало екшена, треба ще більше крові, трупів, тоді ми... А от типу, заповільнити будь-яким способом... Наш наступ? Наш наступ — це практична, зрозуміла задача, да, яку я можу повірити, що вони настільки бояться цього. 100%. Тому що через те, що, ну, він знов все, от вони, у них є план, так, все, в минулому році не вийшло блекаут, так, будемо робити в цьому році. А для цього треба, щоб, ну, вперше цей блекаут для чогось, ну, грубо кажучи, організовувати, так, тобто їм треба протриматись до осені, накопичити ракети, накопичити все, ну, що вони не сильних накопичують. І спробувати ще раз, може в цей раз вийде, заморозити там. Ну, власне, про Рашку, про все, ну що тут говорити, ще раз просто побажаємо, щоб, як правильно сказав Олексій, я дуже сподіваюся, що ніхто не загинув. Дуже бажаю нашій армії дати гідну відповідь на цей черговий злочин російських тварей. От, під будь-якою мотивацією, неважливо, як вони, для чого вони це робили, хоча, здається, очевидно. Ну і по-третє, звичайно, будемо дуже сподіватися, це я так від себе, з того, що я поговорив з інженерами різними, будемо дуже сподіватися на те, що нижня частина дамби, бо дамба вона з двох частин складається, там от ми бачимо верхня частина підірвана. Так от, коли зараз спуститься рівень цього Каховського водосховища, будемо схрестимо пальці, щоб нижня частина дамби не була зруйнована. Якщо тоді так, ну тоді це просто трошки, ну як, це, звісно, жахливо, але тоді просто рівень води опуститься до рівня нижньої частини. Ну, я не знаю, друзі, от кияни, я думаю, кожен з вас був на Київському морі, ви ж бачили, як от побудовано приблизно гребля Київського водосховища, ну так там так само приблизно побудовано, таку, по такому ж типу. Так от, якщо нижня дамба не зруйнована, ну тоді, в принципі, це дуже паршиво і хріново те, що відбулося, але це не катастрофа в так прямому сенсі зі слова. Тому тоді не буде точно обміління Каховського водосховища, те, про що ти казав. Ну, сподіваємось, що буде, якщо... Ну, це величезні, це величезні території. Тобі, як історику, Олексій, має бути, що цікаво. Якщо Каховське водосховище обміліє до рівня знову русла Дніпра, то там же відкриється знову порогі. Великий Луг відкриється, там Запорізька Січ, і от це от все, місця сили. Я бачив ці, ну, тут ж таки бачив, я з дитинства просто на цьому виріс. Мій дід, якщо хто не знає, займався українським козацтвом, у нього були ціла колекція фотографій, зняти спеціально перед побудовою Дніпра, ну, всіх. Гесів, так би мовити, 30-х оцих років, порогів, як це виглядало до того, як їх затопили. Це, звичайно, я розумію, що це дуже непрактична річ, ну, з точки зору, пороги, що судоходства нема, да? Але наскільки це величне, наскільки це красиве, ну, просто це... То Дніпро зараз і Дніпро тоді – це дві різні, це абсолютно дві різні ріки, просто от... І коли... Я люблю Дніпро, я люблю бути на березі Дніпра, але коли я буваю на от... Я всю Херсонську область об'їздив, я знаю, чудово просто, прожив дитинство в голій пристані. І, але, ну, ти розумієш, всю велич, всю міць, так би мовити, Дніпра, коли от порогами, коли це бурі, коли це звучить, це ж воно реве ж, блядь, не просто так. Тарас Григорович Шевченко казав про це. Реве та стогне Дніпр широкий. Ну, то ми цього не знаємо, це не є в нашій пам'яті, в принципі, ти розумієш? Ну, це таке, знаєш, якась легенда, да? А це ж по-іншому сприймається в це. Це, так би мовити, да, це дуже серйозна річ. Так що... Побачимо, сказав Сергій. Побачимо, але проблема в іншому. Що потенціалу нинішній Україні побудувати після перемоги нову дамбу. Дамбу, це, блін, ну, я тут це, коли весь Радянський Союз. Давай ми компанію Siemens покличемо. Вони тоді вони відбудовували Дніпро-ГЕС в 41-му ще році. Так що у людей досвід. Це весь радянський, величезна держава, так би мовити, займалася. Це були проекти все радянського значення. Siemens. Ну, сподіваємось. Ну, Siemens — це турбіни, це не сама турбіни, от хай тепер відпрацьовують. Якщо йому вже настільки
на чому бабки заробляють. Ну от хай. Ладно, то давай прожектерством потім займемося. Рано ще про це говорити. Як зараз говорять, я вон читаю в новинах там офіційні особи і так далі. Пік буде десь 24 години, коли ясно буде зрозуміло, що там відбувається. Тому давайте поки не будемо трендіти, поки немає чіткої ясності, що там відбувається. Тим більше. Є ще одна тема. От тепер ми до Києва переносимося, друзі. Слава Богу, що до Києва, можна сказати, Київводоканал вже заявив і мер Кличко, що типу в плані нас, слава Богу, це нас ніяк не стосується в плані води. Власне, як і Дніпро, і Запоріжжя це не стосується. От Нікополь вже стосується, я так розумію, Кривий Ріг. А... Це логічно, в принципі, звичайно. Да. А нас ні. Каскадність, так мовити. Да. Менше з тим. У нас своя якби прекрасна історія в Києві продовжується. Ми вчора про це говорили і зараз будемо ще говорити. Чому? Тому що це знову ж таки те, що я назвав слово «укриття гейт». Тобто, я думаю, нікому не треба пояснювати, що відбулося. Да, всі вже знають, хто відповідає за це, що це керівник товариш Папко, є керівник ЄРДА. Але вчора ми побачили продовження Маралізонського огидного, на мій погляд, балету, коли керівники РДА, призначені господином Зеленським, зібралися і на ничку записали відосик після зустрічі з мером, що характерно, де могли б йому це в обличчя сказати, ну але Кличку в обличчя, напевне, стрьомно щось говорить. Ну все-таки. Ано, звісно, коли ти далеко там розказуєш, що ти нокаут Кличку зробиш, воно, звісно, хорошо, а коли ти поруч стоїш. Ну, я, наприклад, шпендик маленький, тому я коли стою, я отак стою приблизно, тому да. А я думаю, наші керівники РДА теж вони не дуже високі. Ну, ладно, це так, в плані жарту. Але якщо серйозно, то наші керівнички РДА, їх, кстати, 9 штук, вони записали звернення, тобто призначені Зеленським, записали звернення до мера, що, типа, уході. Уході, ти плохой, значить, уході. Взагалі, що ти думаєш про всю цю історію? Що відбувається? Взагалі, як це норм? Коли загинули люди, і Офіс Президента просто повернувся до того, чим він займається 4 роки. Вижити Кличка і поставити свою людину. Ну, це така, на жаль, цинічна. Але це чисто піарівська історія, то нічого не зробиш. Їм такі приводи, тут розумієш, зразу, да? Тут, по-перше, дуже важко вступати в дискусію, коли мова йде про загибель людей. Так. По-друге, ситуація дійсно неоднозначна. Угу. І найсмішніше, що я навіть своєму колу проводив різні там опитування, типу, і скажу так, погляди у всіх різні абсолютно, на укриття, на закритість їхні, відкритість їхні, так, хто повинен охороняти і так далі, в залежності від того, де хто знаходиться. Я вже не кажу про те, що, на жаль, чи на щастя, я не знаю, більшість киян, звичайно, не користуються цими укриттями. Угу. Ну, дякуємо нашим ПВО і всім іншим, так би мовити, хто дає можливість нам всім не ховатися, так би мовити, в цих укриттях. Але піар-складова дуже сильна, звичайно, емоційно дуже сильно б'є. Кличко розглядається Офісом Президента вже не перший рік. Ну, і, в принципі, логічно розгляд. Тут нічого, от закинути Офісу Президента, що вони намагаються боротися з конкурентом на можливих майбутніх президентських виборах, тут, ну що, це їхня робота. Просто які вони засоби використовують, і чи це є входить... Ну, просто, як воно все виглядає, якщо так примітивно? Чиновники, які взагалі... Я, чесно кажучи, цього голову Деснянського району знаю з 12-го року. Ратнікова? Я не хочу прізвище називати, щоб потім в суд не подавав. Так, я що? Його знаю ну, є, ну... з виборів ще в Броварах, так? І знаю, ну, скажімо так, ну не дуже він себе коректно повів в тій ситуації. Якщо він чує, то він розуміє, про що мова йде. І я був здивований, чесно, як киянин. Він же регіонал, на відміну від Ратнікова, да? Я киянин. Я живу тут всі свої 47 років, так? Більш того, у мене був період, коли я жив в Деснянському районі, хоча я сам з Подолу, не скажу, це був найприємніший момент. Життя дала тріщину, не? Так, да. Я не знав, про що він взагалі, так мовити, голова району, я просто не знав. Тобто я людина, яка цікавиться політикою, так. Для мене це ніхто. Так і є. Я більш того, я скажу, я не знаю, хто Подільського району голова. От просто я не знаю. Просто не знаю. Через те, що це люди, яких не обирають. Це і правильно, в принципі, що їх і не знають. Оці от ноунейми вийшли і вимагають скасувати демократичний вибір киян. Подобається Кличко, не подобається. Багато до нього є питань, багато питань можна йому задати. Так? Дуже багато. Да, і все. Нема питань. Слухай, мені взагалі мало що подобається не тільки в Києві, а взагалі в Україні. Так?
Тут просто варіант такий. Якщо ти віриш там в демократію, ну значить, треба робити просвітницьку діяльністю займатися, ще чим займатися, переконувати людей, що не голосуйте там за когось, наприклад, да, голосуйте за іншого. Але люди зробили свій вибір. Це, якщо в нас відібрати це право, то ми взагалі, ну, ми від росіян чим будемо відрізнятися? Просто чим ми будемо відрізнятися від так росіян? Так офіс президента цим займається. Дивись, це вже який мер? Я не захищаю в жодному разі Мамая. Ні, ну, просто у нас заберуть право обирати мерів, у нас децентралізацію заберуть, а Арістович допоможе нам повернути російську мову. Нормальненько. І все. От тобі план Єрмака. І тоді війна закінчиться, дійсно, тому що який сенс ми воювали? Ми близнюки просто, да? О, давайте дружити. Ну, ви такі ж тупі, як і ми, грубо кажучи, да? Ми ще на одній мові розмовляємо, все чудово. По-русски ж головне, да? Ну, так. І тому треба розглядати саме це питання навіть не з точки зору персонального Кличка, а з точки зору того, що щоб, ну, все ж таки, давайте так, от будуть наступні вибори мерські, дай Боже, вони будуть в строк, дай Боже, що до того моменту, да, до того моменту в нас буде перемога, ми всі відсвяткуємо і... Ні, святкувати я по перемогу не буду, звичайно. Тому, це буде точно, да, зі сльозами на очах. Так, да, це перегнув палку, ніхто святкує, ну я, принаймні, святкувати, звичайно, не буду. Стільки людей гине, що просто жах. Так от, і в 25-му році вийде Арістович, чи хто там новий буде в них, так би мовити, да? Вийде ще хтось. І будуть розповідати, який Кличко, як він закривав, так би мовити, укриття, не давав людям рятуватися. І вийде Кличко, вийде ще хтось, так, і будуть один одного. Ну, нормальна абсолютно політична дискусія, да, в українських масштабах, да? Ну, грубо кажучи, хто кого найбільше вильє. І ми, як кияни, оберемо, зробимо свій, все. А ви знову, як у Чернігові, а Трощенка теж, можливо, ну, м'яко кажучи, не ідеально, там багато до нього питань. Дуже багато. Дуже багато питань. Ну, зараз, ну, це їх вибір був. Це був вибір з Чернігова. Ну, отакий вибір. І це точно не вибір там одеситів, чи навіть харків'ян, так би мовити, да? Хоча, знову ж таки, і тут я знаю, що чудово, весь бекграунд того ж самого мера Одеси, весь бекграунд. Ви, це я казав і про попередній владі, і про ці, ви створіть умови, так би мовити, тиском на демократію. Просто зробіть такі умови, щоб люди з таким бекграундом просто не мали права балотуватися. Або що ви їм даєте право балотуватися, ну, зрозуміло, чому. Я не буду казати, що при цій, при попередній владі, чому це відбувається, так? Чому самі ці прізвища виникають, чому і хто куди що заносить, це зрозуміло абсолютно. А ви так, ви впускаєте їх в політичне поле, а потім починаєте успішно нібито боротися з ними, так? І тут зрозуміло, да, ви такі ви такі патріоти, так? А вони, ну, по вашими словами, але все одно вони, так би мовити, і тут ви починаєте кампанію, так би мовити, а давайте приберемо цього, а давайте приберемо того, той ватник, той ще хтось. Нащо було впускати? Це, грубо кажучи, плювок в самоврядування, в принципі, так? Я вже про Київ не кажу, бо тут з політичною орієнтацією Кличка ніяких питань абсолютно не виникає. Ну, взагалі, ми чудово це розуміємо, так? Це виключно таке намагання... Якщо не підбити, грубо кажучи, не прибрати його з посади, бо прибрати... все ж таки, ну, блін, ну, давай так казати, при тому, що зараз вже є, рік є військовий, як він, голова військової адміністрації, да, київської, так, багато чого Кличка вже і так забрали. Да? Так він формально, ну, КМДА є, але його нема. Так, тому... Є КМВА, по факту. Але повісити на нього таку гірю у вигляді оцієї ситуації з укриттям, мається на увазі... Так не вийдеш вже повісити. От, ну, воно ж вже, вони... От, мені що цікаво, розумієш, що мене бісить у цій ситуації найбільше. Чи там, а то опять скажуть, що я Кличко вигороджую. Я не вигороджую Кличка, абсолютно. Я просто вважаю, що він достатньо має величезну кількість питань до себе. Він уже скоро 10 років мер. У нас жодної станції метро не побудовано в метро за цей час. Але ми ж зараз говоримо про цю ситуацію. Просто бісить те, що товариш Зеленський водить в місті, де вже нема бойових дій понад рік, де Кабмін її не визначає як зону бойових дій, військову адміністрацію. Я взагалі не розумію, якого чорта вона тут потрібна, поясніть мені, будь ласка. На черта вона тут потрібна. У нас тут що, Харків? У нас Запоріжжя? У нас Нікополь тут?
Чому, вибачте, у нас ВЦА діють навіть на Донбасі, але військова адміністрація у нас саме в Києві діє. І так далі, і тому подібне. Мене просто оце вибішує. Те, що ти засовуєш лапи в місцеве самоврядування Києва. Ти вже дійшов до того, що навіть керівників РДА, при всіх президентах керівників РДА призначав завжди, по суті, мер. Він не давав пропозиції президенту. Автоматом призначається мер керівником КМДА, і він пропонує своїх людей РДА. І їх призначають. І це нормально. Перший, по-моєму, президент, який так не зробив, навіть Янукович так не робив. Але і Зеленський це зробив. Ну, це логічно, тому що, як сказати, все ж таки, коли відбувається, ну, це повинно працювати, вони повинні працювати в певному командному такому темпі, так? А якщо ти призначаєш саме в пику, так це ж в пику було, ну, зрозуміло, так. Ну, да. Мером міста зрозуміло, з якою метою, так би мовити, да, щоб всі процеси були, ну, грубо. Тут проблема в публічності ще Кличка. Да, Кличко – це не Трощенко, не Мамай, не Труханов. Да. Світньо відома людина. І, звичайно, що коли будь-якому... У киян може бути питання до Кличка конкретні, так? А от так але ж є, зрозуміло, що його знають кожен українець. Конечно. І, звичайно, що мета цього всього була саме... Ну, от підважити так, на всеукраїнському рівні. На всеукраїнському рівні, бо, ну, грубо кажучи, всі кияни, які хоч трошки орієнтуються в тому, що відбувається в Києві, розуміють, що в 3-5 мільйонному місті, там, по різним оцінкам, ну, щоб зараз мер ходив і закривав чи відкривав укриття, ну це ідея. Ну, я скажу, що навіть що голова РДА, так мовити, не повинен цим займатися, так? Чому? Повинен. Але, особисто, але це їхня відповідальність, чітка, конкретно, це були виділені гроші, немалі. Угу. Як вони їх там використали, це їхнє питання. Ні, хай НАБУ, розслідує це. Вчора був тут Льоня Ємець, якого ти прекрасно знаєш, депутат Київради. Він дуже правильно сказав, дивіться, я особисто голосував за ті рішення на виділення грошей. На кожне РДА. На кожне РДА в Києві пішли гроші. Хай звітуй. Вперед. Ми, каже, не можемо їм навіть догану виписати зараз. Це не наші люди, це не те, що ми там, при тому, що він не з партії Кличка, якщо що. Каже, я не маю впливу на керівника РДА. Мер не має впливу на керівника РДА зараз. Ми, каже, навіть не можемо, ми можемо попросити його, щоб він щось зробив. А він скаже, захоче, зробить. Ні, ні. Він скаже, а у мене начальство в офісі президента. Ідіть у і все. Це, друзі, просто щоб ви розуміли, що відбувається в Києві. Який бардак управлінський нам створив Офіс Президента. Причому це почалося з перших днів перебування Зеленського при владі. Ми забули, що робив Андрій Богдан, коли був керівником Офісу Президента. Ти згадай, який тут дим карамислом стояв, коли Ткаченка хотіли призначити на пост Кличка. Я щось не так розказую, друзі, такого не було. Ми вже забули, як господин Ткаченка, який зараз міністр культури, хотів стати керівником КМДА. Я брешу, пане Олексій, не було такого? Ну, було, звичайно, але просто на фоні всіх тих подій, звичайно, я би думав, багато вже хто і не пам'ятав. А треба пам'ятати, бо це теж, щоб розуміти весь процес, який почався з перших секунд перебування Зеленського при владі. От що мене вибішує. Будь-який президент приходить і першим ділом починає ламати через коліно Київ. Всім цим займаються, от тупо всі. Ну, от назви мені хоч одного президента, у якого не було війни з мером Києва. Був такий хоч один? За весь час, починаючи ще з Кравчука, у якого війна була з Касаковським, чи з ким у нього там війна була. Да. Ні, ну, це проблема, звичайно, не того, хто приходить до влади в президентом, а це проблема ще в нашому законодавстві. Яке заклали з тим КМДА? Тому що, ну, це реально така міна заповільної дії, бо якщо б це призначалося, то, звичайно, ніяких проблем би не було. А так, як це вибирається, і дуже часто Київ завжди мав традиції демократичні, ну, скажімо так, що просто так прийти і сказати, ей, ти, слиш там, ну, обери там такого-то, це не проходить в Києві, слава Богу. І, звичайно, плюс ще є така, хоча цього жодного разу не було, але є така, от, знаєш, політтехнологічна легенда, чи політична легенда, так, що мерство в Києві – це чудовий плацдарм, трамплін для президентської. І кожен президент має, грубо кажучи, своєю головною метою зробити так, щоб цього трампліна не було. Але ж не було жодного мера Києва, який став би президентом за весь час. Я так розумію, що Кличкова не відчуваєте. Це соціологія підтверджувала до війни і підтверджує, в принципі, зараз. Ну, він точно має можливості скласти певну конкуренцію. Я не кажу, що виграти. Треба було в 2014 році йти, а не зараз.
Ну, це до Петра Олексійовича, так мовити. Ну, я просто кажу, що це треба було раніше робити. Ну, ладно, менше з тим. Мене зараз абсолютно не обходить політичні перспективи Віталія Кличка як персони. Ми зараз говоримо про місцеве самоврядування. От що мене вибішує у всій цій історії. Тобто, коли Офіс Президента своїми руками забирає у мера право керувати власним містом, а потім, коли відбувається і гинуть люди. Він вибігає і на крові людей починає цього мера звинувачувати. От що мене вибішує. І це ж мені вже пофіг на прізвище. І ще потім виходить Ратніков, згаданий тобою. Це людина, яка у нас свого часу, згаданий твій час, відповідала за посилення економічних зв'язків з Росією. Ребята, відкройте Вікіпедію, прочитайте, хто цей персонаж. Він працював в Росії. Да, тобто оце прекрасна персона відкриває свій рот і дозволяє собі вимагати від мера Києва піти нафіг. Може, ти сам нафіг підеш звідси? Ти з Києва, дядя? Ти взагалі хто? Ну, от прям хочеться вперше в житті включити історію про пана Єхала. От, чесне слово, серйозно. Ну, серйозно, я взагалі... Це... Можна і до Кличка Хороша ідея. Давай вже до всіх. В нас. Так, ти киянин, Олексій, і я киянин. Давай, коротше, на бійо включать тобі київське. Хтось був в історії? Здається, в історії Незалежної України не було жодного меру, який народився в Києві. А Косаківський якраз? От треба по Косаківському. По-моєму, він. Знати, можливо, ну, але точно, що за останні 20 років ні Омельченка, ні Черновецький, ні Кличко не є. От чому вся проблема. Ні, це проблема столиці. Проблема столиці. Та я жартую. Так. Вже. Підійшли вже. Ні, я не такий. Я чудово розумію, що не може бути столичне місто, в якій живуть одні, так мовити, кияни в третьому-четвертому поколінні. І немає ні. Такого бути. Ну, немає це, і не да, може да. Бути. Більш того, чим динамічніше. Це ознака того, що нічого не розвивається. Депресняк повний, коли місто не розвивається, mm-hmm. І в ним живуть ті ж самі люди. А ну, це, до речі, і проблема наша, звичайно. Це не стосується нашої теми, але те, що треба після війни розкидувати адміністративні центри і культурні на інші різних міста, да, це просто. Тому що парламент хай буде в Харкові. Ні, то ж, спасибо, в Харкові? Кажу, добре, парламент залишаємо в Києві, а Кабмін можемо в Харків віддати. Чи... Ти серйозно? 30 кілометрів від кордону з Росією, так? Да? Ну, якщо там будуть такі, як Гетьманцев, то можна і ближче, так буде підсунутися. А, ні, ну якщо туди Арістовича з Олкіним виберуть, тоді я не проти, хай буде. Ні, ну я ти розумієш, про що говорю. Слухай, всі плани, вони можуть бути функціонально тільки після того, не тільки після перемоги, а після того, як Росія буде повністю дезінтегрована, в принципі. Я у тебе хотів... У нас немає іншого майбутнього. Якщо Росія буде далі існувати, то ну, ми перетворюємось не те, що в Ізраїль, ми перетворюємось в квазі-Ізраїль, тут не квазі, ні, це супер-Ізраїль, тому що по розмірам, по території, по тому, де ми знаходимось і багато чого іншого, ну... Та, от у мене просто, я хочу підсумувати цю тему, мені просто цікаво, знову ж таки, враховуючи, що ти у нас політтехнолог, мені цікава твоя оцінка. Ну, мені дуже соромно, що ми на смертях людей тут вираховуємо політичні бали, але, ну, бачить Бог, не ми цю історію почали, вибачте. Не ми почали, коли ще, вибачте, трупи під простинками лежали, почали бігати, орати, як треба срочно знімати Кличко, і все буде прекрасно, правда? Це ж не ми починали цю гру, а Офіс Президента і її телеграм-помийки. У мене все виписано, повірте, кожен крок. Так от у мене цікаво. От, якщо порівнювати це з точки зору рахунку, хто виграв це з політичної точки зору от в цьому отвратительному видовищі, яке зараз відбувається? Хто виграв, не знаю, але те, що програє самоврядування, демократія і, в принципі, якась, не знаю, повага, так би мовити, так? Що, ну, з одною рукою робити такі важливі речі для країни, як там захист країни, я кажу зараз про Офіс Президента, в тому числі, да, там міжнародна діяльність, а іншою займатися дрібними справами, які в принципі, ну... Ну, треба ж Кличка зняти з КМДА. Без цього не можна спати спокійно. У президента час знайшовся на це. Я думаю, що це не стільки президент, скільки... Слухай, ну ніхто ж Зеленського за язик не тягнув, правда? Він же сам, як нам розказують, завжди вибирає, що йому говорить, що не говорить. Ти уявляєш, як просто людину без політичного досвіду до сих пір, серйозного. Слухай, це треба років 10-15. 4 роки президент, мало? Ну, все одно ще. Ну, як легко накрутити людину? Я не захищаю Зеленського, просто я розумію, що як це робиться просто. Як це робиться. У кожному голова дана для чого? Приходить людина, каже, а ми там чули, що
Кличко називалось земляним червяком, как говорится, да. Зелёнок. Ну, я думаю, по класиці, так би мовити, да. От і, звичайно, людину вивело це. Ну, слухай, ну, з ним зустрічаються такі особи, президенти найвпливовіших країн, а він приїжджає в Київ, а тут Кличко йому. Ах, просто... з Кличко теж зустрічаються. Ну, от де проблема, розумієш? Так якщо б не зустрічалися, щоб Кличко не був всесвітньо відомою людиною, я думаю, що питання з мером Києва вже було вирішено ще раніше. Ну, звісно. Коли ще до війни все великої. Все ж таки, йти на такі... Слухай, ну, Затрущенко, це був безпреділ. Угу. Ну, пережили ж якось всі, так би мовити, да. Тому що, ну, це у нього значно менше відомість, значно менше вплив, значно менше зв'язки, все інше. А тут все ж таки, ну, коли ти просиш, з одної сторони, зброю, гроші, підтримку, і кажеш, що ти лідер... ще я хочу Кличка зняти при цьому всьому, да? Вони кажуть, ну, ти зрозуміло, що це виглядає як ідіотизм. Ти труси одень, але хрестик знімі, да? Ну, я сподіваюся дуже, що вони ці питання хоч не обговорюють на міжнародному рівні, сподіваюся. А я впевнений, що обговорюють. Я, за моєю інформацією, вже кілька разів були зустрічі особисто Зеленського з групою послів J7, в тому числі з приводу Атрощенка, де Володимиру Олександровичу доводили, що дядя, ну ти вообще... Ні, ти кажеш про ініціативу Західну, я кажу про навпаки, що типа, ну, дайте дозвіл прибрати, дайте дозвіл, будь ласка. Чесно, я от коли, от я ж, мені настільки огидно, що ми зараз знов приділяємо час цій темі, особливо на тлі от того, що зараз відбувається на півдні країни, і на тлі там наших там боїв великих і так далі, ми знов оцю ублюдочну мишачу візню от просто займаємося. Особливо, я повторюся, мене вибішує те, що постійно у киян намагаються забрати право бути, ну, владою у власному місті. От це мене більш за все бісить. Я просто не знаю, по-моєму, нам давно просто треба вже просто прибрати таке поняття як КМДА, щоб у нас була просто Київська міська рада, яку очолює обраний мер, і в неї є виконком, який просто очолює по вертикалі всю. Ніяких РДА в Києві взагалі не має бути. Ну, з моєї точки зору. Чи там я вже не знаю, як там треба розпрацювати цю історію. Райрада, виконком райради. Райрада, треба, виконком треба райради. Треба спускати. По-перше, адміністрації, ну, райради треба обирати. Ну, звичайно. На вибор. Це, каже, дурня була при централізації. У нас в одному Позняках. Це Янукович їх прибрав. Позняках живе народу більше, ніж так, це ж Янукович їх прибрав. В багатьох обласних центрах. Ну, це взагалі маразм, що у людей немає права. Да. Це маразм, це. А керівника їм призначає Офіс Президента. Да, усунення прямого народовладдя, да? Так би мовити. Так, це абсолютно згоден. Я думаю, що. Це, слава Богу, що українці це починають розуміти, і децентралізація точно показала розуміє? Свої плюси, вони бачать ці плюси. Чим нижче рівень прийняття рішень ближче до землі, тим він правильніший. Так? І людина, яка приймає ці рішення, вона більше залежить від конкретних людей. І в цьому була головна, так би мовити, одна децентралізація. Щоб не Кличко, і не тим більше не президент, вирішував, на якому переході на вулиці, я не знаю, які там Лук'янівські, відремонтувати дорогу, а вирішувала громада місцева. 100%. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Олексій Голубуцький, відомий український політтехнолог. Ну, це я ж кажу, про систему прийняття рішень ми сьогодні говорили на різних рівнях і в різних розкладах. Дякую за розмову, побачимось, почуємось.